останній шматок про перетворення хар'я, ну, ще раз, ми його побудували рекурсивно. Так? Рекурсія – це зазвичай погано, тому що воно має якісь ну, накладні витрати, які нам не потрібні. Так от, можна реалізувати швидке перетворення фур'є не рекурсивно. Я наразі просто напишу схему, як це робити на конкретному прикладі. Дивіться, беремо m дорівнює 8, ну, щоб наглядно було, так? Тобто у вас на початку рекурсивного буде a1, a2, a0, a1, a2, a3, a4, a5, a6, a7. Так? Ну і число до 2. Перший виклик рекурсії ділить навпіл. Значить, одержимо тут А0, А2, А6, а, А4, А6, W2 квадрат. Тут буде А1, А3, А5, А7, W2 квадрат. Другий виклик рекурсії знову ділить навпіл. Значить, буде А0, А2, А4, вибачте. W2 в четвертій. А2, А6. W2 в четвертій. І тут буде два виклика. Значить, А1, А5. W2 в четвертій. І А3, А7. Та нарешті ми доходимо до основи. Значить, буде А0, А4, А2, А6, А1, А5, А3, А7. І вам будуть повернуті саме ось ці числа. Так? Але подивимося, що це взагалі за число. Так? В якому порядку вони розташовані? Ну, для цього, щоб зрозуміти, в якому порядку вони розташовані, ми пишемо двійкове представлення індексів. Тобто 0 у нас буде 0, 0, 0. 4 це буде 1, 0, 0. 2 це буде 0, 1, 0. 6 це 4 плюс 2, тому 1, 1, 0. Одиниця це буде 0, 0, 1. П'ятірка – це 4 плюс 1. 1, 0, 1. Трійка – значить 0, 1, 1. І сімка – це просто 1, 1, 1. Нічого не нагадає? Бінарно. Ну, це як таблиця істинності, так, вхідні значення, але вони усі перегорнуті. Бачите? Половина нулів – половина одиниць. Половина нулів, половина одиниць, половина одиниць. Ага. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, так? Ми зазвичай малювали зворотник, так? Да. Так от, ця схема, вона зветься обернений лексикографічний порядок. Для звичайного лексикографічного порядку ви з першого символу до останнього сортуєте, так? А це тільки для восьмерки? Ну це для трибітових векторів, так? Для n-бітових векторів, ну, починаєш з останнього біту, малюєш половину нулів, половину одиниць, потім по чверті, потім по восьмі, так поки не дійдеш до першого. Ні, я маю таке для восьмерки. Ні, вона працює для усіх. То я просто приклад намалював, щоб показати, як воно працює. Так? Всі ці шаги можна поставити? Так, відповідно, усі ці рекурсивні виклики можна їх просто викинути. Одразу взяти коефіцієнти, відсортувати їх у лексикографічному порядку. Зворотньому лексикографічному порядку. І далі починати з гортку. А як ми робимо згортку? Значить, на першому кроці, ну це буде просто плюс-плюс, плюс-мінус, так? Бо у вас тут будуть коефіцієнти від нуля до нуля. Так, і тут буде так само. Тут буде так само. Тут буде так само. Так? Потім воно у вас буде вже векторами по два значення. Так? І у вас оце піде з плюсом, оце піде з плюсом, а оце ще треба помножити на 1 W, ну тут буде не W, тут буде
добрива в квадраті. Оце у нас буде тут m дорівнює 2, m дорівнює 1, а ні, добриває до ще... Ні, тут ні. Отут була збірка на W в четвертій, але воно підносилося степінь 0. Тут буде m дорівнює 4, буде W в квадраті, і воно буде в нульовій степені і у першій степені. Ну і тут так само треба помножити на 1 і на W в квадраті. От, і оце сюди піде з плюсом, а сюди піде з мінусом. Так? Ну і тут так само. Тут буде плюс і плюс, а тут оце помножено буде з плюсом. А тут буде з мінусом. Так, і нарешті на останньому рівні, значить, тут у вас буде вектор, два вектори довжини 4. Так, ось цей треба помножити на усі степені W, який відповідає на рівні 8. І це буде 1, W, W квадрат, W в кубі. Ну, а потім це йде з плюсом, це йде з плюсом. Це йде з плюсом, а сюди йде з мінусом. Все. Тобто можна просто описати, ну, тобто, нерекурсивне перетворення Фурьє, як буде виглядати. Відсортувати коефіцієнти у зворотньому лексикографічному порядку. Так. А потім ділити на частини довжини 2 в степені k, dk, номер поточної ітерації. Так, дві сусідні частини згортати за ось цими правилами. Тобто, другу частину множити на коефіцієнти, додавати або віднімати від першої частини. От, так дійти до кінця. На виході одержити вектор, що якому будуть міститись послідовні значення А від W в степені К. Ось. Да? Угу. Тобто, рекурсія не є обов'язковою. Вона для нас лише була потрібна, щоб складність оцінити адекватно. Ну, за допомогою основної теореми методу декомпозиції. На практиці можна від рекурсії відмовитись. Ну і все. Ну, там буде так. Код громісткий. Код буде читатись дуже погано, якщо ви не будете його коментувати. Так? Але ну, ефект, ну, мінус рекурсія це практично виграш у швидкості. Да? Нам, до речі, навіть пам'яті додаткової не треба. Тобто у вас є один масив коефіцієнтів, і ви прямо на ньому починаєте робити всі ваші перетворення. А його ж апарат робить. Так. Ну це ще більш швидше робити. Дивіться по N8, вторую часть, ми вмножаємо на 1, на омега, до омега. Ну, перший на одиницю, другий на омега, третій на омега квадрат, четвертий на омега. Тобто це не скалярне множення векторів, це по коефіцієнту. Так? Ну, знову, це буде R0, R1, R2 і R3. Воно буде множитись на відповідну коефіцієнт. Омега, тому що якщо n дорівнює 8, у нас там знаходить число омега. Для n дорівнює 4 число омега квадрат. Тобто, ну, ці степені якось підганяються, обчислюються на льоту. Ну, взагалі, вони просто передобчислюються і ставнички тягнуться. Ось. Да? Ну, все. Завершуємо.